Ось ця виборча дільниця найближча до лінії розмежування. За 5 кілометрів звідси окупований Жолобок. А тут, у Кримському, українські військові обирають президента. Як і решта інших, ця дільниця відкрилася о 8 ранку. До неї організовано підвозять бійців із позицій. Поки одні вартують, інші голосують. Всі мають можливість прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Всі хлопці, які на передній позиції, мають змогу прийти на виборчу дільницю, проголосувати так, як їх будуть замінювати їхні товариші, які зараз знаходяться теж на передньому краї. Військові голосують окремо від цивільних. Для цього на сході країни обладнали понад 70 спеціальних виборчих дільниць. Від початку бойових дій участь у волевиявленні на передовій армійці беруть уперше. Це любому важливо. Це дуже навіть важливо, що дали таку можливість нам хоча б дати свої голоса за те, що ми думаємо. Що є, ми вже маємо, аби, не дай Бог, гірше не було. А гіршого нам не треба, наоборот, кращого хочемо. За страну ми переживаємо, за наше будущее, за безпечність нашої країни. Поэтому приходимо, голосуємо, підтримуємо своїх кандидатів за будущее наших дітей, внуків. Юрій Лаптів – спостерігач. На виборах працює не вперше, тому атмосферу голосування є з чим порівнювати. Армія більш організована, ніж гражданська. Армійці кажуть, поспішають, бо бояться провокацій. Чекали на них уночі, проте, на щастя, побоювання не справдилися. Ми чекали більше, думали, що буде дуже загострення. Все-таки вибори туди-сюди. З їхньої сторони можна чекати багато чого, але обійшлося. Ну, особливих таких дуже не було, таких провокацій там. Ну, трошки там зранку було, трошки неспокійно так. Ну, за 5 років вже к всьому привикли, так що, які можуть бути провокації. Ну, стріляй та й стріляй. Отак воно ж. Та життя така зараз, що зробиш. Станом на 12-ту на спеціальній ділянці у Кримському вже проголосували понад 60% зареєстрованих виборців. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.